Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Житомир». Як завжди у цей день і час, ми у вечірньому ефірі зустрічаємося із лікарями з різних питань щодо збереження здоров'я. Сьогодні будемо говорити про грип. Коли чекати нову епідемію, чим небезпечний цьогорічний вірус і як від нього вберігтися. Про це нам розповість Ольга Сахневич, обласний позаштатний інфекціоніст обласного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Ми у прямому ефірі, тож ви, шановні глядачі, можете долучитися до нашої розмови телефону студії 22 89 66. Дивіться нас також у прямому ефірі на нашій фейсбук-сторінці телеканал «Житомир». Ну що ж, вітаю нашій студії, Ольга Павлівна. Вітання. Останнього разу ми говорили про кишково-шлункові інфекції, так? Час минув, літньої спеки, і наближаємося до того часу, коли буде панувати інший вірус, так? Інші віруси, будемо говорити так. Скажіть, будь ласка, от які прогнози лікарів або ж вчених, оскільки ви в цій темі, коли чекати ось цьогорічну епідемію грипу? Дякую за запитання і, в принципі, за підняту тему, тому що вона дуже на сьогодні дуже нагальна. Ну, почнемо з того, що вже почався сезон епідемічний. Так. Захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції, респіраторні захворювання і також безпосередньо на грип. Як зазвичай, спочатку на перший план йдуть це респіраторні вірусні інфекції, які викликаються різними вірусами. Грип, як зазвичай, займає місце в другому ешелоні цих захворювань, тому що передує цьому всьому спалахи епідемії, або це спорадичні випадки. Враховуючи, що все-таки нам спалахів грипу не оминути, тому що, на жаль, це висококонтагіозне захворювання, і воно, на жаль, щороку. Висококонтагіозне, тобто від одного до іншого дуже швидко передається, і велика кількість людей хворіють за дуже маленький термін. І внаслідок чого викликаються епідемії, а в деяких випадках, якщо це масовість, велике захворювання, викликають навіть і пандемії. Тому в епідемічний сезон починається в нас із жовтня місяця і закінчується 1 травня, тобто це 40-й тиждень року, і до 20-го тижня такий наступного року. Довжелезний цей період? Так. Скажіть, а від чого залежить ось куди, коли припадає найбільша хвиля, так, пік інфекції, захворюваності на грип? Від чого це залежить? Ну, грип – це таке захворювання дуже цікаве і непередбачуване, тому всі експерти моніторингу Центру контролю за грипом Всесвітньої організації охорони здоров'я обов'язково… Є такий центр моніторингу? Так. Ведуть обов'язково дослідження і моніторинг захворювання грипу і ГРВІ в південній півкулі, тому що в цей час влітку, коли в нас літо, в південній півкулі відбувається зима, тому що це Австралія, Африка, Нова Зеландія. Люди вже хворіють там, знаючи, який буде штам вірусу на північній півкулі. І тобто звідти він приходить до нас, так? Так, і тому, як би кажучи, жителі північної півкулі, куди відносяться ми, Європа і Україна в тому числі, ми вже знаємо наперед, які штами вірусу будуть циркулювати, які ймовірні загострення і які ймовірні масовість цього захворювання може бути. І тому ми знаємо, що ми маємо чекати епідемію грипу, це грудень, січень цього рік, року, так? І січень наступного 2018 року. На ці місяці по… Тобто вся зима фактично? В принципі так, тому що, ну, розумієте, епідемія грипу не відбувається просто з одним вірусом. Завжди циркулюють декілька штамів вірусу грипу. Як зазвичай, це два типи А і один тип грипу Б. Тому і вони почергово будуть циркулювати. Тому що, між іншим, кожна людина може в епідсезон захворіти не один раз, а декілька разів на грип. Ага, про це вас і хотіла спитати. Ось цікаво, да, чому іноді людина кілька разів хворіє на грип впродовж епідсезону, будемо так казати. Давайте ми про це поговоримо пізніше, зробимо такий анонс, щоб дочекалися до кінця нашого ефіру, так, відповідь на це питання. А скажіть, ось погодні умови якось впливають на поширення вірусу, якщо він вже от з'явився, наприклад, на території Європи?
Ну, звичайно, в принципі, як і для будь-якої вірусної інфекції, в принципі, і респіраторні вірусні, і грип, вони відносяться до групи інфекційних захворювань, які передаються повітряно-крапельним шляхом передачі і вражають в основному це епітелії верхніх дихальних шляхів, яким усланий гортань і трахея в основному. Uh-huh. І, в принципі, враховуючи це, починаючи з того, що зазвичай, ну, людина не може наперед сказати, чи це гостра респіраторна вірусна інфекція, гострий респіраторний синдром там, чи грип. Тому, в принципі, завжди науковці відносяться до того, що є три таких теорії, чому іменно взимку, чи починаючи з холодами, люди частіше хворіють. Ну, які, таких є три, в принципі, теорії. Ми завжди теж також підтримуємо ці, тому що вперше це з початком холодів люди починають більше перебувати в замкненому приміщенні. Угу. Тобто вони менше відбувають на зону повітрі, вони менше відкривають вікна, тому що холодно, угу. Немає ще отоплювального сезону. І, в принципі, там, де більшість людей, особливо дитячого віку, чому зараз перша хвиля така, це йде діти в основному, тому що велика кількість дітей циркулюють завжди між собою, спілкуються, угу, в дитячих дошкільних закладах, в школах, в вузах. А вікна вже навчальні, щільні, металопластикові. Так. І мало того, завжди є сухе повітря, в якому, яке дуже гарно допомагає вірусу і респіраторних будь-яких інфекцій, і самому грипу розвиватися. Крім сухе повітря сушить слизові, так? Так, сухе повітря пересушує слизові, тому, в принципі, менше має слизу для захисту, щоб не прикріплялися ці вірусні інфекції. Інша теорія, що вже раніше дуже починає темніти, і враховуючи, що ми зараз перейдемо на зимовий час, в нас годинникова стрілка, ми будемо вставати темно і приходити додому буде темно. Тобто кількість потрапляння вітаміну Д і сонячного промінення також зменшується, що призводить до зниження імунітету. І третє, це те, що люди починають топити в домашніх умовах і повністю пересушують як слизову носа, так і верхніх дихальних шляхів. Ну, я думаю, що всі ці три теорії докупи можна скласти, правда ж? Скажіть, ось, якщо вже відомо, що це буде 2А і 1Б, і 1Б вірус, так? Все одно ж кажуть, що нібито щороку, навіть щосезону, ці віруси різняться, так? От ви говорите з впевненістю 2А і 1Б. То буде якийсь особливий грип чи ні цього року? Ну, зазвичай завжди віруси грипу, вони викликають захворювання не так ми боїмося самого грипу, як ми боїмося ускладнень, до чого можуть призвести ці віруси. Тим паче, що вірус грипу А, він мутує частіше, і він викликає епідемії кожного 1-2 роки. Тобто кожного 1-2 роки вони замінюються, в них штам вірусу, мутації відбувається, і внаслідок цього клініка також змінюється. Вони перероджуються, так? І вони, да, при приєднанні, наприклад, одного вірусу грипу з іншим вірусом грипу утворюється новий штам вірусу, який викликає нову. А де це відбувається, цікаво, в організмах людей? Це відбувається і в організмі, якщо людина з людиною, наприклад, або людина з контактом з твариною, так званий свинячий грип, який був у нас в 2009 році, який був виявлений у людей, які контактували з свиньми, і тому його і назва така була – свинячий грип в народі, а це був H1N1 Каліфорнія, який виявили в штаті Каліфорнія в Сполучених Штатах Америки, і який, на жаль, наробив тоді великого лиха в 2009 році, так, тому що була дуже велика летальність від цього захворювання. І, між іншим, в цього року ми чекаємо грип, а у нас буде Мічиган. Це різновид каліфорнійського грипу пандемічного H1N1, тобто ми пандемічний, значить, він пандемічний, теж це той, що небезпечний, заразу, да, який може призвести до великої кількості захворювань і до летальності. І грип H3N2 це Гонконг, і він називається в нас ендемічний, тобто ним хворіють, як зазвичай, в пору зими. І Брізбен це в нас грип Б, який зазвичай він сімейного типу, частіше хворіють вдома всі члени родини. Він більш легший, він не так викликає ускладнення, але він небезпечний для пацієнтів, які відносяться до групи ризику.
Давайте ми одразу зазначимо цю групу ризику, так? Хто це люди групи ризику? Дивіться, група ризику – це сьогодні, можна сказати, всі. В принципі, що ми всі так серед присутніх, тому що, по-перше, це діти від 6 місяців до 5-річного віку, тому що в них немає свого власного імунітету ще, і тому що дітки до 6 місяців хворіють менше, тому що вони мають пасивний імунітет від мами, захисні материнські антитіла. Хворі, які хворіють іншими хронічними захворюваннями, лор-органів, це з різними синуситами, гайморитами, захворюваннями верхніх дихальних і нижніх дихальних шляхів, з хронічними обструктивними бронхітами, з хронічними бронхітами, бронхіальними астмами, хворі з якимись порушеннями в генетичному складі, це так сюди відносяться і пацієнти з муковісцидозом, хворі, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту, це всі хронічні панкреатити, гепатити, цистити і все інше, хворі захворювання серцево-судинної системи, гіпертоніки і люди, які страдають серцево-судинною патологією, хворі з цукровим діабетом, хворі, які мають якийсь імунодефіцит, це хворі, які ВІЛ-інфіковані, або хворі з іншою імунодефіцитною інфекцією. Це онкохворі пацієнти, які знаходяться на хіміотерапії, отримують замісну терапію, і у них, як зазвичай, дуже принижений імунітет. Це хворі, навіть які дуже довготривалий час приймають препарат аспірин, так званий аспірин, який призначають лікарі, в основному це кардіологи там, чи ендокринологи, тому що всі ці препарати з аспіринового ряду викликають так звані порушення в мікроциркуляції судин. А одне з ускладнень грипу – це порушення мікроциркуляції з тромбоутворенням, що викликає кровотечі і різні крововиливи в органи. Цікавий зв'язок. Тому аспірин категорично забороняється пацієнтам з діагнозом грип приймати як жарознижуючий препарат. Крім цього, це пацієнти, навіть які займаються спортом. Я маю на увазі наші чоловіки, які приймають якісь анаболіки, якісь препарати, які нарощують м'язевий тонус. І метаболом займаються. Так, тому що, в принципі, ці препарати, вони визивають так зване жирове переродження печінки, стеатоз печінки. І дуже часто причиною летальності серед іменно грипу такого пандемічного хворіють і якраз помирають люди молодого віку, хоча вони себе не відносять до груп ризику. Ну і багато-багато інших, зазвичай, в основному є по епідемічним показникам групи ризику, це медичні працівники, це вчителі, це водії транспорту, це поліцейські, це військовослужбовці, це люди з сфери обслуговування, продавці, перукарі і всі інші. Мені здається, що у нас сьогодні дуже широка аудиторія має бути. Тобто немає жодної людини, мені, ну, так я гадаю, яка не підпадала б під хоч один з тих факторів, які ви назвали. Так? Ну, тим важливіше наша сьогоднішня програма. Скажіть, ось, якщо сплеск, так, починається вже з початком зими, з грудня місяця, то, мабуть, ну, має сенс вже говорити про вакцинацію від грипу. Так? І щороку. Ну, щороку це величезна проблема. Викликає багато питань, треба, не треба, що це за вакцина, звідки вона, скільки коштує і чи потрібна вона взагалі, так? От скажіть, чи має сенс, ну, по-перше, вакцинуватися цього року, так? Якщо вже відомі штами грипу, то, мабуть, да, ну, це я так думаю. Ну, абсолютно правильно. І, в принципі, ви так, як прогресивний, скоріше всього, слухач, і, можливо, з профілактичною ціллю, як не наш пацієнт, тому що той, що вакцинується, ми так надіємося, що їх пацієнтів таких буде менше. Дійсно, профілактика грипу є специфічна і неспецифічна. Неспецифічна – це різні заходи, які повинні використовуватися для того, щоб зменшити контакт, зменшити
зараження і вірогідність зараження. Вірогідність зараження, так. А специфічна профілактика – це вакцинація. Між іншим, хочу вам сказати, що вакцини не входять до основного складу вакцинації, які є в календарі щеплень, нас наказом Міністерства охорони здоров'я, так? Але вони є рекомендовані. І обов'язково, якщо це група ризику, то людина, яка має групу ризику, повинна 100% вакцинуватися, тим паче щороку. Тому що ці штами міняються кожного року, і Міністерство охорони здоров'я, і Всесвітня організація охорони здоров'я, вони контролюють, які штами циркулюватимуть, і вони вже в склад вакцини входять ті штами, які будуть очікуватися в даному епідсезоні. Якщо ви заходите в аптеку і питаєте, чи у вас є така чи інша вакцина, не обов'язково пам'ятати назви вакцин. Головне запитати, чи входять штами епідсезону 2017-18 вакцини. Якщо воно написано, що штами 2017-18, зазвичай треба обов'язково вакцинуватися. Ну, звичайно, тому що, в принципі, в нас вакцини ж завозяться тільки за рахунок того, що вони повинні спочатку пройти реєстрацію, потім вони повинні спостерігатися на карантинізації, тоді потім тільки можна дозволити їх в засобах масового вжитку. В Україні зареєстровано 4 вакцини, перереєстровані, верніше, тобто вони з минулого сезону, так, але в принципі сюди введені ще якраз цей штам вірусу H1N1 Мічиган, тому що в минулому році це був Каліфорнія, в цьому році це Мічиган. Такі і гарні назви. На сьогоднішній, ну, тому що воно тоді в Америці це все і виникало. І ці віруси і реєструвалися в тому чи іншому році на тій території, де він був виділений від хворих. І на сьогодні в нас, на жаль, вони то перереєстровані, але, на жаль, у нас завезена тільки одна вакцина GC-Flu, це Південна Корея. На жаль, тільки 30 тисяч доз на всю Україну. Ми очікуємо 150 доз ще однієї вакцини. Ми не знаємо, що це буде Флюорікс чи Інфлювак. Це Флюорікс – це в нас Франція, і Інфлювак – це в нас Нідерланди. І ще ми очікуємо виробництво Китаю, але поки що з експертного центру ми очікуємо, що вони на карантинізації проходять, закінчують, верніше, реєстрацію, і в найближчий час повинні бути доставлені в аптечну мережу. Тим паче, що найкраще робити щеплення на початку епідсезону, тому що для вироблення антитіл, які захищають організм від того чи певного збудника грипу, чи то А, чи то Б, потрібно, щоб відбулося хоча б не менше 4 тижнів. Тобто повинні виробитися антитіла для того, щоб організм був готовий до зустрічі з даним вірусом. Зрозуміло. У нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо глядача чи глядачку. Будь ласка, слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Ви знаєте, яка у вас гарна передача, особливо на порозі грипу. Я би хотіла запитати вашої, як то кажуть, ну... Ольга Павлівна Сахневич, так. Лікаря, так. Скажіть, будь ласка, от на такі запитання, де та Америка, де Україна? І як ви приділяєте оці штампи грипу, що вони іменно в цьому році будуть такі, американські, гонконгські, такі ці штампи, пропустили початок, коротше. Так, як ви їх оприділяєте? Бо я ж кажу, де та Америка, де ти Гонконг, де ти все? І тут раз на тобі вже через місяць-два і українці грип є. Щось ви знаєте, я ніяк не можу поняти. Розкажіть, будь ласка, дякую. Наталія Іванівна, ви пропустили початок нашої програми. Так, мабуть, так, якщо ставити таке питання. Але спеціально для вас, ну, ми можемо повторимо. Повторити, так. Це оприділяємо, на жаль, не ми, а можливо, на щастя, тому що в нас клінічний більш такий напрямок роботи. Це виявлення, встановлення діагнозу і призначене лікування. А є група експертів і Центру контролю моніторингу за грипом, і Всесвітня організація охорони здоров'я. Є маса фахівців і лаборантів, і епідеміологів,
епідеміологів і лікарів, які спостерігають. Тому ми і прогнозуємо, тому що грип, на жаль, непередбачувана хвороба, яка може призвести не тільки до поодиноких випадків, до епідемії, а то і пандемії. Остання пандемія найтяжка – це 1918 року, так звана іспанка, яка також була викликана грипом H1N1 під типом іншим, який, вибачте, загинуло 20 мільйонів людей за короткий термін. Ось мені запам'ятався дуже цікавий факт, так, що виникає епідемія, власне, на північній півкулі, так, і вже там... Південній. На південній півкулі, і, власне, вчені вже там, так, спостерігають за особливостями цього вірусу. Тому у нас... І нам везе, тому так, що ми, в принципі, вже знаємо, чим хворіють люди. Тому що, по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, по спостереженням, дуже, хоча цей грип нам мало відомий, H1N1 Мічиган, через те і прогнозується, що буде великий спалах захворюваності, тому що імунітету населення до цього іменно штаму H1N1 під типу Каліфорнія, але він має вже назву Мічиган. На жаль, у нас немає. Хоча на грип H1N1 Каліфорнії, який в 2009 році люди перехворіли в 2016 році, більше населення вже має імунітет. Тобто 50% людей перехворіло. А 50%, на жаль, не стикалися і, можливо, в теперішньому варіанті нам головне убезпечити наших людей, щоб вони вчасно звернулися, вчасно прийняли лікування і лишилися живі-здорові після перенесеного грипу. Тому ми продовжуємо тему вакцин. Отже, вакцини. Я б хотіла вас дуже спитати, от яку ви порекомендуєте вакцину? Там корейську, китайську, але французьку, але я розумію, що це будь-яку, питання некоректне. Будь-яку, яка тільки є в аптечній мережі, будь-яку. Вони всі високої якості? Вони всі високої якості, вони всі містять штами, трьохвалентні вакцини, вони два штами А, причому те, що маємо чекати в цьому підсезоні, це Мічиган, Гонконг і Брізбен. Є ще чотирьохвалентна вакцина, вона більш дорожча, тому що він, коли додають ще четвертий штам вірусу, другий Б, це фуки такі, так. Ну, вона більш дорожча, в принципі, і на сьогоднішній день головне вчасно зробити вакцинацію, хоча можна робити вакцинацію в будь-який період підйому, підсезону чи на висоті підсезону. В залежності, головне, щоб було сама вакцина в наявності, головне дотримання холодового ланцюга, тобто купувати треба і доставляти в кабінет щеплення, дотримуючись температури плюс 2, плюс 8, це, тобто температура холодильника. Аптеці, так? Вона так, має... Якщо за власні кошти купує, вона повинна дотримуватись холодового ланцюга, тобто обов'язково зберігати чек, обов'язково зберігати з датою і назвою аптеки, де це куплена вакцина. І з сумкою холодильником або холодогеном, там такі звичайні, в аптеках вже до цього і привикли, і вже винайшли більш такий швидкий метод доставки цих вакцин, і звичайно звернутися в кабінет щеплень за місцем проживання, де повинен оглянути лікар пацієнта, подивитися, що немає протипоказів, запитати, чи немає алергічної реакції на куриний білок. В основному, тому що туди додається куриний білок для того, щоб виготовити вакцину. І зробити вакцинацію, щеплення. І через 2, максимум 4 тижні вже в організмі є антитіла, які будуть при зустрічі з грипом боротися з даною інфекцією. От ви сказали, що вакцинуватися можна в будь-який період епідемії, так? А коли все ж таки найкраще це робити? Я вже трошечки забула, за який період ви працюєте? Найкраще це ось теперішній зараз момент, тому що ми очікуємо грудень-січень, отже там у нас вже жовтень-листопад, ми повинні вакцинуватися. Треба хоча б місяць-півтора, щоб організм встиг це все зробити, тому що крім грипу ж у нас зараз сезон респіраторних вірусних інфекцій, тому що часто бувають пацієнти не хочуть вакцинуватися, мотивуючи тим, що вони... Вже перехворіли? Ні, тому вони кажуть, якщо ми зробили вакцинацію, у нас почалась температура, там зразу нежить, ломота, і ця вакцина не допомогла. То, в принципі, ми хочемо пояснити, що це дуже позитивно,
коли після вакцинації є такі місцеві або загальні прояви. Тому що після любої вакцинації повинні бути або місцеві, або загальні прояви. Місцеві – це біль в місці уколу або якийсь дискомфорт, який зникає. Тобто так повинно бути. Так повинно бути, значить це ефективна вакцина. І після перенесеної вакцинації може бути легкий там синдром гіпертермії 37,2-37,5, інколи закладеність носу, прищення, яке за 1-2 доби проходить. В принципі, без будь-яких ліків. Тобто це якась легка форма, говорить, так? Що це організм виробляє свої антитіла на введену вакцину. Тобто це ефективна вакцина і правильно вона була доставлена, правильно збережена, правильно введена. Лікар повинен оглянути пацієнта перед тим, як клути вакцину, так, і визначити, готовий він до вакцинації чи ні. Що може бути протипоказами? Не будемо прибирати на себе функцію лікаря, так, сімейного лікаря, але все ж таки, от що пацієнт має знати, за яких умов не можна колоти вакцину? Ну, це ж вакцинація і любі щеплення, які ми робимо, це імунобіологічні препарати, вакцини. І тому огляд лікаря обов'язковий перед щепленням. В принципі, є листок огляду і листок згоди на щеплення, який повинен вклеюватися в амбулаторну карточку пацієнта. Протипоказом до вакцинації є тільки хворі з тяжкими випадками аутизму, це дітки, які мають епілептичні форми. І є протипокази, це алергічна реакція введення на будь-який препарат медикаментозний, анафілактична реакція, тобто це шоковий стан, або це гостра інфекція з високою температурою в наявності на даний момент проведення вакцинації. В таких випадках і плюс ще алергія на курінний білок. І алергічна реакція на антибіотик гентамицин міцинового ряду, тому що вони також додаються в розробку вакцин. І, в принципі, тільки такі максимальні протипокази не дозволяють вакцинуватися. Такі, в таких випадках тоді треба на період епідемії грипу старатися вберегтися, тобто ізоляція пацієнта, менше контактувати з великою кількістю людей, не виходити в місця масових скупчень, одягати маску, якщо ти йдеш кудись в транспорт, де є багато людей. І, в принципі, це тільки неспецифічна профілактика. Вживання вітамінів, чаїв, повноцінне харчування, перебування на свіжому повітрі. До цього повернемося, так? До неспецифічної профілактики. З приводу вакцини. Отже, вона буде лише в аптеках, так? Або ж медичні заклади теж в якійсь мірі будуть нею забезпечені, безкоштовною. Або ж, а може не безкоштовною. Якому? Наскільки вона буде доступною? Ну, на рахунок безкоштовності, я хочу вам сказати, що це виділення коштів повинно бути, вже, як я повторюся, кошти з державного бюджету на закупівлі вакцин не виділяються, тому що це тільки рекомендована вакцина, це не обов'язкова. Але ви можете купити за кошти місцевих бюджетів, за кошти підприємств, за кошти якщо власних. Якщо підприємство цим опікується, так? Так, якщо підприємство опікується здоров'ям своїх працівників. За власні кошти пацієнти і за будь-які інші кошти, які можна там проводити, як гуманітарну допомогу, наприклад, закуповувати. Тому, в принципі, хоча ми щороку пропагуємо і щороку це говоримо і рекомендуємо, на жаль, у нас Україна взагалі в Європі найнижчий рівень взагалі щеплювальності будь-яких захворювань, керованих тим паче. Грип – це ж не керована інфекція. І рівень щеплення населення в Україні у нас становить 0,03. Тому, це саме від грипу. Тому навіть закуповувати за державні кошти, виділяти кошти на вакцинацію, якої не хочуть, буде, які так? не хочуть навіть використовувати пацієнти, або ну, державі або це недоцільно. Так. Скажіть, наприклад, родина, так? Ну, з 3-4 людей. Одна людина, наприклад, батько, який ходить на роботу, вакцинувався. Чи важливо це для, наприклад, всієї родини? Чи має це сенс?
Ну, почнемо з того, що, ще раз повторюся, вакцинація, вона ж не забезпечує 100% не хворіти від грипу. Угу. Вакцинація забезпечує попередження госпіталізації з тяжкими випадками, ускладнень внаслідок грипу, і в першу чергу летальності, тобто запобігає виживанню. Тобто під час людина, грипу, навіть вакцинована, може захворіти, але вона вже захищена від летальних наслідків. Тим паче, що якщо батько цієї сім'ї, наприклад, відноситься до групи ризику, то він повинен обов'язково вакцинуватися. А враховуючи, що це висококонтагіозне захворювання, захворіють все одно всі члени родини, тому що достатньо 2 метрів на відстані, щоб передати вірус при розмові, при чиханні, при кашлі, при передачі одної якоїсь річі іншому, так само це в школах зошити ручки і будь-щось інше. Тому в будь-якому випадку грипом хворіють всі, і як іншими респіраторними захворюваннями, але вже в залежності від імунітету і в залежності від стану організму і стану, як поведе себе сам вірус, вже тоді залежить, чи будуть якісь ускладнення, чи не буде якихось ускладнень. Угу. Зрозуміла. Вже зараз почала гуляти інфекція, як ви кажете, ГРВІ, так? А ми говоримо про грип. От нібито всі знають, що грип – це грип, а ГРВІ – це ГРВІ. Але чи вони відрізняються, власне, мало хто розуміє. От яка різниця між цими вірусами, будемо казати, чи хворобами? Ну, клінічно, в принципі, проявляться вони можуть по-різному, тому що і не завжди важкий грип може починатися з високої температури. Я зазвичай висока температура прямо пропорційно тяжкості хвороб. Тобто, якщо висока температура на грип, то значить хвороба буде тяжко протікати. Але є випадки, що люди так з терморегуляцією порушеною не так реагують на лихоманку. Тобто, може бути 37,8, а пацієнт не встає з ліжка. Будь-яке захворювання, яке викликається різними вірусами, протікає майже однаково. Тобто це завжди підвищення температури, це завжди головний біль, це ломота в суглобах, це першіння в носі, це нежить, кашель і інші прояви. Але зазвичай гострореспіраторна вірусна інфекція, вона ж викликається масою вірусів. Наприклад, РС-вірус, той, що викликає нежить. Ми ж з нежитом ходимо на роботу і навіть не викликаючи підвищення температури. Просто дискомфорт в тому, що ми не чуємо і не маємо смаку. То один вірус, тільки РС, він містить 90 підтипів. Тобто людина нежиттю може хворіти все своє життя. Тобто кожен раз новий вірус типу РС. Крім того, є вірус парагрипу, аденовірус, риновірус, цинціальний вірус, норфлок-вірус, коронавірус. Тобто клініка завжди різна. Що стосується грипу, на перший план завжди виходить інтоксикація. Якщо людина з респіраторною вірусною інфекцією встала, випила чаю собі і ходить по хаті, робить якусь роботу, наприклад, якщо вона не пішла на роботу чи до школи, то вірус грипу, в нього і чому і назва грипу, він вкладає людину за годину. Тобто людина настільки має інтоксикаційний синдром виражений, що вона просто не може підняти голову з ліжка або не може встати. А вже підвищення температури, головний біль і інші катаральні явища при грипі – це закладеність носу. Вже вони виникають пізніше. І тим паче, що при грипі ніколи не буває нежиті. Нежить завжди при грипі починається з 4-5 дня захворювання. Тобто, якщо катаральні явища при ОРВІ на першому плані починає сльозитися, тікти з носу, то це всі знають, слава Богу, добре, що це в мене не ГРВІ, а грип. Хоча пацієнти самі собі ставлять діагноз, йдуть в аптеки, купляють собі препарати протигрипозні зразу, і основним на улюблені, чи там які вони є інколи, і приймають те, що не потрібно взагалі приймати. Тому що дуже багато реклами протизастудних і противірусних препаратів. Так вони звучать, так? Протизастуди та грипу. Так? Така назва. Я б сказала російською всіоб'ємлюще, так? Чи можна, от, вживаючи такі препарати, власне, ходити на роботу, випив, відчув себе більш-менш нормально і пішов собі, на роботу, в магазин, куди треба? Ну, хочу вам сказати, в першу чергу, винуваті в нас самі пацієнти, тому що в нас в лікуванні
взагалі з всіх захворювань розбираються українці найбільше за всіх. Ну, ми розумна нація, інтелектуальна. В принципі, я дуже згідна з вами, але кожен повинен займатися своєю справою. І кожен діагноз повинен поставити фахівець. Грип – це завжди діагноз клінічний. Його завжди може поставити лікар, який чітко знає, там, чи середній медичний працівник, чи фельдшер, якщо там є амбулаторія в сільській місцевості. Завжди виставляється наслідок клінічних проявів. А вже підтвердження того чи іншого штаму ми вже робимо вірусологічне. Тим паче, що вірусологічна лабораторія специфічна для діагностики грипу. І ліки, які в нас рекламують, зазвичай не завжди виконують ту роль, на яку вони призначені, чи взагалі за рахунок того, скоріше це виручаємо фармакологічну службу, можливо, і, можливо, деякі ліки можуть принести шкоду, ніж користь. Тому що, звичайно... Багато хто говорить, що взагалі от вся ця піар-компанія, яка йде попереду грипу, це... Ну, скажімо так, це піар-компанія для фармації нашої, так, ну, для фармацевтичного бізнесу. Я не згідна, що це піар-компанія. Я просто завжди дякую вам, що ми раніше почали цю тему, ще поки немає в нас клініки грипу і перших ознак грипу, і хворих перших немає в нас грипом. Але, на жаль, в минулому році в Києві у нас перша пацієнтка, яка померла, це був листопад місяць. Ніхто не очікував епідемію грипу з початку листопада місяця. Тому ми і наперед хочемо попередити всі і застерегти, що все-таки може статися в будь-який момент і в будь-який випадок. Тому що люди циркулюють, люди змінюють положення, люди багато подорожують, люди багато їздять по справах, по роботі, люди міняють там і літаки, і потяги, і інші маршрути. І за час цей, що вони можуть контактувати з кимось, вони можуть це все привести в те середовище і там, де перебувають. А що стосовно кампанії реклами, то зазвичай я так, в принципі, я не сторонник того, що рекламують по телебаченню лікарські засоби. Тому що людина просто візуально запам'ятовує, вона не вслуховується. Ні одна, між іншим, реклама не каже, що це ліки проти грипу. Вони кажуть, що це ліки для покращення інтерферону в організмі, який виробляється. Тобто, а далі там вже ніхто цю всю епідеміологію, цю всю лабораторну піднаготну не розбирає. Людина собі йде в аптеку, купує пакет таких ліків, починаючи від жарознижуючих, закінчуючи протикашльовими, хоча... Звичайна респіраторна вірусна інфекція може закінчитись самостійно, без будь-якого лікування. Єдине, що використовуємо патогенетичну терапію, тобто симптоматичну. Якщо ми не дихаємо носом, ми капаємо краплі, щоб покращити дихання. Якщо ми першить горло, ми можемо пополоскати або випити якогось там зігріваючого чаю, або з'їсти якусь пастилку, або навіть звичайну цукерку з мятою, з м'ятним присмаком, яка зніме це все. Тому що за рахунок ефірного масла нам краще. А стосовно, на відміну від грипу, так? На відміну від грипу, так. А стосовно, що люди призначають кашель, це ж не означає, що кашель у нас викликається тільки за рахунок захворювань, уражень середніх і нижніх відділів легенів. Зазвичай при респіраторних вірусах кашель – це горловий, тобто це трахеїд, це ураження слизової трахеї, горла і осиплість голосу, тому що це ураження верхніх відділів. І кашель завжди захисна реакція, температура завжди захисна реакція, і не завжди треба боротися з кашлем чи з температурою. Температуру треба збивати 38,5 і вище, і яка приносить вам дискомфорт. А якщо температура 38,5 і вона зберігається в організмі, і людина себе нормально почуває, то при цій температурі виробляються власні інтерфероногени, які борються з даним вірусом в організмі. Ну, цікавий факт для мене теж, що аспірин, виявляється, не можна при грипі використовувати, так? Так.
Нагадайте, будь ласка, ще раз, чому? Можливо, хтось тільки вмикнувся? Тому що для внаслідок того, що коли грип потрапляє в організм, порушуються так звані мікроциркуляції, мікротромбування іде мілких судин. Тобто порушується згортання і порушується густота крові. І якщо ми на фоні цього вживаємо аспірин довготривало, наприклад, люди, які після операції на серцево-судинній системі, або люди, які мають гіпертонію там, чи порушення ліпідного обміну, яким призначається аспірин. В таких випадках ми можемо спровокувати кровохаркання, кровотечу, що може призвести до тяжких наслідків. Крововиливу чи щось таке, да? Вплоть до кровотечі. Ну, якщо продовжувати тему препаратів, так, ну, класичний випадок, коли ви згадали про 2009 рік, я не знаю, чи це піар-компанія така була, чи це паніка з піар-компанією, чи то політична акція. Зараз важко про це говорити, дуже багато всяких думок. Якщо говорити про 2009 рік, то пригадується назва препарату, це не реклама, Таміфлю, так? От Таміфлю і все. І от чи варто зациклюватись на одному якомусь препараті, так, противірусному, і взагалі, ну, таку паніку навколо якогось певного штаму, ну, здійснювати? Дякую за запитання. В принципі, чим і відрізняється лікування грипу і РВІ? Респіраторні вірусні інфекції можна лікувати в домашніх умовах симптоматично. Що стосується грипу, в усіх протоколах лікування, стандартах, в клінічних настановах адаптованих, в всьому світі є препарати, які безпосередньо діють на вірус грипу. Тобто, якщо взяти, наприклад, щоб пояснити простіше, якщо взяти губку звичайну, яку ви використовуєте в митті посуди, і туди капнути там миючий засіб, то губка в себе всмокче той миючий засіб. Отак проникає вірус грипу в клітини організму. А далі в клітинах організму він розвивається до такої кількості, що його стає мало місця в клітині, і він в великих кількостях розмножується. Далі з током крові він потрапляє в будь-яку систему організму. Тому ці препарати, інгібітори нейроармінідаз, ферменту, який проникає і прищеплюється в клітини організму, вони блокують розмноження. Чим раніше призначити препарат, який блокує розмноження вірусу грипу, тим більше є ефективність, що пацієнт не буде мати ускладнення. Це специфічний. Це специфічний препарат, який повинні призначатися, причому в перші 12-36 годин, а то й в перші 1-2 години. Угу. Тому що якщо це людина з групи ризику і все-таки якісь є ймовірні ускладнення, тим паче, що клініка вірус грипу Мічигану, ми очікуємо в тому, що інкубаційний період був в Каліфорнії 3-5 діб, то тут 1-2 доби. І ускладнення виникають, це первинні вірусні пневмонії, які призводять до набріку легенів. І тоді нічого ми не зможемо зробити, тому що вірусу, на жаль, стільки в організмі багато, що організм вже з ним не справляється. Тому призначення противірусних препаратів повинен призначати лікар в першу чергу і в перші години від початку захворювання, коли встановлений діагноз грип. Тобто цього рік теж буде специфічний противірусний препарат? Він завжди був, з 2009 року ми завжди його призначали. Хочу вам сказати, що клініцисти багато і вижили, і в тому числі і медичних працівників, які були контактували з тяжкими хворими на грип, внаслідок того, що вчасно було прийнято препарат, який дійсно запобігав швидкому розвитку грипу і ускладнень з приводу грипу. Тим паче, що на сьогоднішній день вже є сіропні форми для дітей, тому що раніше ми таблетку розчиняли і дітям давали в вигляді суспензії, а на сьогоднішній день є інгаляційні препарати, за допомогою інгаляції можна вдихувати їх, і є препарати в вигляді суспензії, що дітям проще дати як сіропчик для того, щоб допомогти. Але ще раз наголошую, що ефективність їх тільки в тому буде краще, коли ми почнемо давати в перших 12-36 годин. Тобто потрібно звертатися до лікаря, отримувати роз'яснення, чи це
Грип чи це ГРВІ? І якщо це група ризику, да, якщо це група ризику, то треба в першу добу звернутися на прийом до лікаря. Угу. Ну, готуючись до епідемії грипу, багато хто турбується, починає турбуватися так про свій імунітет. Ну і всілякими оригінальними такими способами, і вживаючи в тому числі різні біологічно активні речовини, так, БАФ, або якось ще їх там називають. Так, скажіть, чи має це смисл, так, взагалі? І як ще можна ось підготуватися, якщо не вакциною, то до зустрічі епідемії грипу? На рахунок імунітету? Так. На рахунок імунітету, це, по-перше, це залежить від, взагалі, від генетичного стану організму. Угу. Якщо в людини гарний імунітет, гарне в сім'ї генетично закладене це все, то тому і люди менше хворіють. Але, на жаль, у нас люди настільки часто використовують антибіотикотерапію нераціонально і призначають самі собі препарати антибіотикотерапії, яка призводить до зниження імунітету, до резистентності до цих препаратів. Тому і відмічається в теперішній час, хоча це 21 століття, зниження імунітету в людей в молодого віку і в дитячому віці. Найкраще підвищення імунітету – це повноцінний сон, повноцінне харчування гарними продуктами, без ГМО, так званими народними бабусинами, ті, що привезли з села, і ті, що не мають ніяких хімічних добавок, повноцінно висипатися, менше користуватися гаджетами, особливо для молоді, для дітей і для студентів, тому що вони більше свій час предоставляють в тому, що цікавляться інформацією, а не перебувають на свіжому повітрі. Якщо їсти на свіжому повітрі. Ну, можливо, але, на жаль, ми такого не бачимо, тому що в нас взагалі ніхто не виходить на свіже повітря, тому що більше люди сидять в інтернетах і користуються ігровими там приставками. Що стосується вітамінів, то на сьогоднішній день найвітамінніша терапія – це ось зараз сезон овочів і фруктів. Яблука, груші, гарбуз, капуста квашена, дуже велику кількість амінокислот і вітамінів. Мінів має буряк, про який завжди забувають, якого можна користуватися у великій кількості різними продуктами. Велику буряк кількість варений? В будь-якому вигляді. Запечений, варений, в сирому вигляді, у вигляді фрешів, у вигляді в смузі, що зараз дуже модно і використовують наші жінки як дієтичну добавку. Дуже корисно використовувати так звані наші плоди малини, калини, смородини, чорної горобини і будь-яких інших препаратів. Зазвичай мед – це найефективніший лікарський засіб, який має в собі найбільший кладець вітамінів і амінокислот, але мед повинен бути дійсно оригінальним, без будь-яких добавок цукрової пудри там, чи ще щось іншого, чи без нагрівання. Тобто, щоб той, хто продає мед, щоб він був впевнений, що він натуральний, щоб він приніс користь, а не шкоду. І, ну, і частіше посміхатися, шукати, можливо, позитив в тому, емоції, так, щоб організм виробляв серотонін, гормон щастя, ендорфіни, для того, щоб організм був щасливий. Його був готовий до епідемії сезону. Тут можна було б завершити нашу програму. Дуже цікаві слова ви сказали, так? І гарні дійсно, які налаштовують на позитив. Але все ж таки, так, багато хто може зауважити. Ну, яка смородина там, чи буряк, чи щось таке. От треба щось серйозніше, більш серйозне. Скажіть, от дійсно, чи єдиними, можливо, фруктами, так, і дарами природи в цей момент можна ось себе загартувати? Чи це потрібно починати набагато раніше? Чи це повинна бути система? Бо, можливо, за короткий період імунітет не сформуєш? Ну, імунітет же ж ми не говоримо, іменно, що зараз ми піднімаємо імунітет. Нам головне зберегти стан організму, щоб був забезпечений всім повноцінним. Вітаміни і фрукти, овочі, про які ми говорили, це як знахідка, заміна для БАДів і інших лікарських засобів.
Жоден лікарський засіб, який рекомендують там в рекламі, він не має доказової бази. Його можна призначати, але ефективність ніхто не знає. Позитивно він подіяв на вас, негативно, чи ще будь по-іншому. У нас є випадки, коли люди починають приймати вітамін А, наприклад, для покращення шкіри, там, наприклад, да, у вигляді і таблеток, і у вигляді кремів, і потім накопичення таке відбувається, що людина приходить у вигляді кольору шкіри як цегла. Хоча вона навіть не звернула увагу, що там неможливо таке приймати таку кількість велику. Тому любий лікарський засіб, який призначають фахівці чи самостійно приймають пацієнти, повинен бути оправданий. Або це людині потрібно дійсно, або це людині можна і не приймати, а можна приймати. Якщо фінансово людина собі хоче, і це її заспокоює, тому що велика дія психологічна залежність, можна приймати, в принципі, але ще раз наголошую, що доказової бази таких препаратів на сьогоднішній день не існує. Ви знаєте, я зараз пригадала, що коли йшлося про епідемію 2009 року, так, то дійсно багато людей того року померло, здається, 30 тисяч. Так? От скажіть, на погляд фахівців, ну, на людський звичайний погляд, дійсно, ну, люба смерть – це вже погано, тим паче 30 тисяч, да, 30 тисяч – це величезна кількість людей в мирний час. Скажіть, то це багато чи мало з погляду, ну, відстороненого, скажімо так, фахівця для інфекції взагалі грипу? Який це показник? Ну, летальні показники взагалі для медичної спільноти і для фахівців це в будь-якому випадку. Да. Справа в тому, що щороку від грипу і ГРВІ хворіють від 5 до 8 мільйонів людей. І, на жаль, до 2 мільйонів є летальних випадків. Не сугубо грипу, а й наслідків ускладнених перенесеної респіраторної вірусної інфекції. Тому, в принципі, 30 тисяч – це все одно велика цифра. І якби вчасно, можливо, звернулися пацієнти, в чому ж проблема? Проблема в тому, що зазвичай звертаються пізно. І в 2009 році зазвичай зверталися на 5-7 добу від початку захворювання, коли вже зробити нічого не можна було. Тому що якщо людина пізно звертається в лікувальний заклад, все, що можуть зробити лікарі, це тільки зробити те, що спасти життя на той момент, коли людина вже потрапила з якимись ускладненнями, або боротьба з тими ускладненнями, до чого призвело дане захворювання. По-друге, пізне призначення специфічної терапії безпосередньо для грипу. Багато навіть людей, які просто перехворіли на це захворювання, які мали тяжкі форми грипу і за допомогою препаратів інгібітор нейроамінідаз, вижили. У нас такий був випадок, в минулому році в нас приїхав на Україну з Італії чоловік з дружиною, він сам італієць, і переїхав перевідати свою там тещу в лікарню. Коли він потрапив з високою температурою в поліклініку просто для того, щоб забрати тещу додому, то в нього вже було кровохаркання і насичення киснем в легенях було нижче 90. Тобто це був реанімаційний хворий, якого треба було негайно госпіталізувати і призначати лікування. Тому, в принципі, і це на сьогоднішній день це основне те, що повинно бути вчасний прийом звернення до лікаря, вчасне встановлення діагнозу, вчасне призначення ефективних ліків, які збережуть життя і запобігають летальності від даного захворювання. Я ще більше хочу настрашати наших глядачів. От минулого року, умовно, скільки смертей було від грипу в Україні? 31 людина померла в Україні завдяки тому, що в нас забезпечені всі лікувальні заклади були противірусними препаратами від грипу. Угу. Тобто в основному ці пацієнти, які померли, вони серед всіх розборів історії хвороби цих випадків, це всі були групи ризику. Вони всі відносились до осіб з групами ризику. І у всіх було пізнє звернення за госпіталізацією. Тому що, в принципі, захворювання, як зазвичай, йде це грудень-січень місяць. Це новорічні різдвяні свята. І всі чомусь така битує думка, що на Новий рік немає лікарів, на Новий рік не працюють лікарні, на Новий рік ніхто не може додати допомогу. До речі, свята. І ніхто не звертається. До речі, свята, так. І люди просто вимушені будуть іти або ж в гості, або ж в магазин
за покупками, як то кажуть, у нас затарюватися, да? І все одно будуть стикатися ось з тим, що навколо буде багато людей. Як вберігтися в цей момент, в цей час, так, підготовки від вірусів, будемо казати усіх, не лише грипу? Ви ніяк і не вбережетеся, в принципі, тому що це респіраторна інфекція, висококонтагіозна, дуже швидкий розвиток. Але якщо хворий з грипом, він встати не може за рахунок високої температури лихоманки, він в магазин не піде. Хоча початковий період, коли ще немає проявів інтоксикації температури, він може бути носієм і вже передавати цю інфекцію. Тому, в принципі, завжди треба після походу в магазин завжди мити руки, завжди промивати сольовим розчином слизові носа, завжди старатися полоскати, тому що ви зменшуєте концентрацію будь-якого вірусу, який потрапив вам в організм. Цікава порада. І при чиханні, там, при кашлі завжди старатися закривати не долонею, тому що ви потім слиною і залишками те, що виділилося з ротової порожнини, ви передаєте комусь іншому. З грошима, з ручками, з... Передай далі. Тому ми рекомендуємо завжди користуватися одноразовими серветками або чхати в лікоть, щоб не контактувати і не передавати далі. Що людина свідома, так? Так. Будемо думати, що свідомість наших глядачів, житомирян і українців, все більше стає більшою, так, стає більшою, і люди стають більш відповідальними щодо свого здоров'я і здоров'я оточуючих, своїх рідних і близьких, в крайньому разі. Нагадую, що наші програми виходять з організаційної підтримки обласного центру здоров'я та спортивної медицини, а наступного понеділка про діяльність лікарняної каси Житомирської області. Готуйте свої питання і надсилайте заздалегідь на електронну пошту vashezdoryasobachka.ukr.net. А подивитися наші програми у записі та залишити коментар можна у відкритій групі Фейсбуку програми Житомирського обласного телебачення, а також на нашому сайті tvradio.jt.com.ua. Дякую, Ольга Павлівна, за Дякую цікаву вам. Бесіду і цікаву інформацію. Здорові. Дякую. Бажаємо всім здоров'я.